Лічені секунди залишаються до завершення фінального матчу чемпіонату світу. Збірна України виграє у команди Китаю 1-0. Всі ми чекаємо лише одного, чекаємо свистка арбітра. І ось він, цей свисток! Збірна України стає чемпіоном світу! Світу, що в досині хортиця порубала Шаоліні. У чвертьфіналі обіграли Гваделупу, далі Аргентина пішла у тупу. Батисту та плакав, а я ржа, ледве рота не зламав. Шева, крутіші за Тараса, кожен з нас за нього тягне мазу. Як він забив, то показав піс, відразу в країні економічний зріст. Далі швидко всі стають багаті, тобто тупі в окулярах пузаті. А як я очолив Мінкуль Пронт, гімн України заспівала група Корн. Ще не мерла Україна, ні слава, ні воля. Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я завдаю! Давай! Даю! Давай! Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я завдаю! Леді у сукнях, пацани у фраках. Виходимо на сцену, кажемо є. Голлівуд у шоці, що це таке? Тоді я тільки так, тихо, стій. Космос буде або наша будучі. А я казав просто Голлівуд піс. Одне один влаштувало телевіз. Так що те, як я від себе пруся, бачила й моя бабуся та її куба Гануся. Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я завдаю! Несе свої дві октави. Хлопці, каже, сама із Полтави. Як ви там? Іноді сніг, іноді дощ. Тоді запрошую до себе на борщ. Ми що, що ж ми? Ха, ми згідні. Взяли таксі, поїхали до Бритні. Ой, летіли дикі гуси. Співала вона, сльози падали на буси. Як завжди, у кіоск бігали двічі. А я їй вранці $5 позичив.